Не на повну силу, по-моєму, втнули. Ви вмієте краще. Не на повну силу. Мабуть, оте, що муляло, не давало спокою, і є отим не на повну силу. Глава 16. Володя давно питав себе, що ховається за висловом редактора «є думка». Чия думка? Його редакторська? Чи, як він любить показувати вказівним пальцем у стелю, думка згори? Мирон Максимович з перших днів відверто виказував довіру до молодого завідуючого відділом партійного життя. Подобалося редакторові у Володі все. Будь-коли він може поїхати в район виконувати редакційне доручення. І анкета чиста. Ніде ніяких заковик. Оці гемонські анкети. За них перепадає часто керівництву, в тому числі й йому, Підвалюку. Ще до приїзду Капусти взяли тертого калача зі вставними щелепами на прізвище Прибережний. Вдачі той чоловік був компанійської, знав старі-престарі анекдоти і розсипав їх де тільки ступить. Називали його фамільярно Мішелем, хоч кучеряву голову уже завіяла зимова пороша. Звідки він приїхав, ніхто не знав. А Мішель про себе ніколи не розповідав. Чи є в нього сім'я, теж не відали. Хоча в такому віці належиться мати домашнє кубло. Зате добре знали. Зачинившись у кабінеті, Мішель може написати передову статтю за годину-другу. І на будь-яку тему – мистецьку, економічну, агрономічну – літературну, культурну. Стаття не дуже захопить читача, зате в ній все розставлено, як в передовій. Загальнополітична преамбула, огляд з претензією на аналіз справ в області, з питань, скажімо, економіки, 2-3 необхідні цитати, кілька прикладів позитивних, кілька негативних, запозичених з чергової постанови, яких завжди не бракує, і на сам кінець – завдання, які треба розв'язувати сьогодні трудящим області. Інші можуть написати яскравіше, запальніше. Але Семену Семеновичу доведеться півдня утюжити ту статтю. У Прибережного ж усе й завжди на місці, хоча стаття й не збентежить читача. Тому Підвалюк віддавав перевагу Прибережному. Тим паче, коли треба було давати передову в номер, бо є думка – підняти в газеті ту чи іншу проблему. Тоді Прибережний гасав по редакції, стягуючи підшивки і шукаючи кімнати, де можна зачинитися, і настрочити статтю, начинивши її цитатами і фактажем із рідного видання. Кілька разів перепитували редактора в компетентних колах, як пишуть у газеті, звідки взявся журналіст Калюжний. І Мирон Максимович завжди відповідав, такого журналіста в нас немає. Третього разу уточнили, а Прибережний? Прибережний є передовик. І повідали редакторові, звідки приїхав передовик. І додали, чим менше часу перебуватиме передовик у місті, тим краще для передовика і для Підвалюка. Отож, біда з тими анкетами. Відтоді пильно вчитується в кожну букву відповідальний редактор, коли бере когось на роботу. У Капусти ж анкета лише розпочинається. Та і не наймав Володимира Підвалюк на роботу. Інстанції надіслали. Одружився нормально, тобто вперше, по-людському, покликавши весь колектив на весілля. І хоч було воно скромним-прискромним, ні вишуканих вин, ні музик, ні наїдків особливих на столах, зате була непідробна щирість. І Марина в нього правильна, як мовиться, вірна подруга життя, партизанка, розвідниця, учителька. Отак міркував Мирон Максимович, задивляючись на лелечу статуру свого комісара і завідуючого провідним відділом газети. Та анкета анкетою, а життя життям.
Власне, є думка, в газеті щось не видно досвіду роботи партійних організацій у масах. А це означає, капусті треба зробити висновок. Хіба не чув критичних натяків на бюро під час особистих зустрічей із секретарем обкому партії? Де ж ваш позитивний досвід масово-політичної роботи? Ті натяки стосувалися Підвалюка, а найпаче капусти. Буде досвід, твердо сказав Капуста. Адреси об'єкта не дасте? Їдь у будь-який район і шукай, поблажливо всміхнувся. Хоча б попередили Володимира Петровичу, що приїдете, ласкаво докорив секретар райкому. А то ми з представником радянської влади якраз зібралися їхати в Павлівку. За столом сидів мішкуватий знайомий голова райвиконкому. Подав в'ялу руку, кинувши драсті, і байдуже відвернувся від дружньої стрічі коваля з представником обласної преси, в душі засуджуючи такі відносини з кореспондентами. З ними варто офіційно, а то по-дружньому і скажеш інколи таке, що фейлетону варте. Він з ними вельми офіційно, без панібратства. Та й говорив про це ковалю відверто, на що той весело. Та ми з капустою друзі, хіба такого не буває? Голова на те нічого не відповів, лише подумав. Хай з ними дружать ті, що в болоті сидять. І мав підставу так говорити. Адже одного разу став посмішищем, героєм фейлетона. Тепер душа його навіки зачинена на замок для кореспондентів малих і великих рангів. Вояж начальства в Павлівку не збив гостя з пантелику, адже Капуста мав намір побувати в кількох партійних організаціях. Він знав, у Петра Петровича знайдеться, що показати. А як у інших партійних колективах? Їду з вами, якщо потім підкинете до Осадчого. Підкинемо, чого там? У Павлівці вони пробули півдня. Капусту здивувало. Завтра починається жнива, а цього не видно в селі. Ніде ні слова. Погомонів із комуністами. І вони, не мобілізовані як слід на важливу кампанію, не готові, висловлюючись фронтовою термінологією, до великої битви за хліб. Кореспондент не міг не висловити свої міркування ковалю. Дружба дружбою, Григорію Федоровичу. Але я буду писати про це гостро. Розумію, так нам і треба. Захопилися господарською роботою, а до людей не дійшли. Комуністи Павлівки ще не знають свого місця в битві за хліб. Другого дня полуторка фронтовичка котила кореспондента до червоного прапора. Шофер видався на диво мовчазним. Отже, можна було помріяти, згадати свою милу Марину. Спомин про Марину і збентежив, і дещо потьмарив його робочий настрій. Думалося, гадалося Володі, а може не варто було заперечувати. Хай би лишки продав Тихін. Тут ніяких порушень, ні законів, ні етики. Ні. І ще 100 разів ні. Хай вибачає Марина, але на очеретяному ринку не буде ні сала, ні м'яса, пов'язаного з його ім'ям. Це твердо. Отож, їхалося йому не вельми весело, з опалою душею. Але, загвинтившись у звичну журналістську роботу, забув і про Маринин холодок. А журналістська робота справді вічне дослідження. І коли нарис пише Володимир, і коли звичайнісіньку статтю, спілкуючись із людьми, він неначе відточує свій розум на розумові своїх героїв, які часто входять у нього добрими друзями, як Григорій Федорович Коваль. Де він знайде такого об'єктивного критика своїх газетних творінь? Завтра почнуться жнива. Рік голодний, статки відомі.
Учора в Павлівці гомоніли про труднощі, про людей, котрих треба піднімати на великі діла, виховувати з них господарів своєї долі і терпляче формувати з них свідомих і справжніх бійців трудового фронту. Та й вихователів, вважав Коваль, треба виховувати. Сходило липневе сонце, осіваючи поля, молоденькі лісові смуги, що виселили одноманітний степ зеленими кучерями. Ті кучері зелених смуг у гарячому степу тішили і Володине серце, таке вразливе і бентежне. Неговіркий Тарас Григорович зустрів представника обласної преси з удаваною похмурістю. «Довгенько ви, матері, його ковінька не навідувалися. То поїхали? Чи й цього разу самі не шпоритимете? Тільки з вами». Їхали на біді, що мала двоє коліс і два сидіння. «Як живете, Тарасе Григоровичу?» Довгенько мовчить колишній моряк. Торкає пшеничні вуса пальцями, і лише потім: «Штилі у нас не буває, завжди штормить». Бідарка котилася польовою дорогою, а Володя позиркував на мовчазного Пилипчука, і не просто позиркував, а милувався козарлюгою. Пилипчук, чолов'яга з великою кучерявою головою, руки довгі й волохаті, долоні селянські, широкі, і віжки в них видавалися іграшковими. Вусате обличчя печене сонцем. «Хліба нема, людини нема», – видавлює з себе неквапливо голова. «Самі ж бачили, як старалися позаторік». А бачив. Сонце випило колосок, висушило землю. Таких тріщин наробило, мов у Сахарі. Скільки існує білий світ, стільки славить людство хліб, основу життя. І шанує того, хто сіє злаки, хоча й приклеїло колись йому зневажливе гречкосій. Володя переконаний, гречкосієм назвав хлібороба той, хто ніколи не тримав у руках чепіги, не ступав босими ногами свіжою борозною, не чув серцем щемливого шепоту ораниці до орала. Та нові часи відмили те слово. Та й саме поле плугом розпушене ласкаво називає хлібороб то рілею, то оранкою, а то й ораницею. А хто ту землю зробив, схожою на вороняче крило? Орач, оратай. Косить пшеницю тут і косаркою, і лобогрійкою, і косами, і навіть серпами. Капуста пильно стріляє оком на косарки. На залізних дірчатих сидіннях засмаглі дядьки та юнаки. Вони звично, неквапливо, пружинячи м'язи, валок за валком скидають золоте пшеничне добро на стерню. І, здається, ні утоми в людини, ні нудоти від одноманітності похитування, бо ті вивірені рухи – свято душі хліборобської. І те свято буває лише один раз на рік – у жнива. «Не без гумору був чолов'яга, що назвав жатку лобогрійкою», – каже гість. «А вже ж! Добре погрієш лоба! Хочете попробувати?» – киває на бронзоволикого дядька з бронзовими вусищами Пилипчук. «А що? Хіба зле молоді згадати? Ще довоєнне жниво у рідному колгоспі?» Худорлявий дядько у білій святковій сорочці, як колись за колись і його Володимирів батько любив одягатися на косовицю, недовірливо покосував на уповноваженого. Молодий попутник голови чіпко схопив вила, вмостився на залізному сидінні і пошелестіло золотисте стебло на стерню.
худорлявий дядько з бронзовими вусами, які здавалися несправжніми, причепленими тут у пшеницях, ревниво видивлявся трохи насмішкуватим поглядом на свого перемінника, а потому видавив скупі слова. «Ха тямить таки! Мабуть, селянського роду уповноважений!» Тарас Григорович мовчки хитнув головою. «От і заробив на обід!» – задоволено усміхнувся дядько, перебираючи вила в свої руки. Дядькові слова нагадали капусті про живіт, у якому кишки грали марш. Уже було давно по обіді, але вони з Пилипчуком і різки в роті не мали. Голова, очевидячки, вранці поснідав, а Володці цього не вдалося, бо виїхав з Павлівки в досвіта. Павлівський голова натякав на такий-сякий перекус, але кореспондент поспішав і відмовився. А Тарас Григорович не запитав про сніданок. Хто ж відпустить гостя, не пригостивши? Зо три рази голова зривав колоски, розминав їх у жорстких широких долонях, одвіював остюки і кидав зерна в рота. Володя, у животі якого давненько вже відбувався концерт, теж кидав золоте зерно. І концерт втихомирювався на якусь годину. Представник обласної преси встигнув поговорити з косарями, лобогріщиками, в'язальницями снопів, водовозами, бібліотекаркою, що винесла в поле газети. Блокнот його ряснів від прізвищ, імен, цифр, діалогів. Тут зустрів і комсомольського ватажка Тамару. «І ви тут?» – не подивувався, а помилувався кореспондент в'язальницею. «Уся комсомолія на жнивах», – повела очима дівчина на роботящий люд. Вона вправно, не гаючи жодної секунди, в'язала перевесло. Зустрів у степу і осадчого Петра Петровича з косою. На комісарові чиста біла сорочка, і увесь він врочистий, веселоокий. Вів за собою десяток косарів. Коси аж дзвеніли, хекали косарі, і все те зливалося у неповторну музику степу. Жнива. «О, і преса нас ощасливила!» Щиро зрадів лиликуватому кореспондентові осадчий. Він зупинився, витер косу соковитою травою, встромив кісся у пухку землю, поручкався з пресою. Пилипчук більше і не подивився у бік старого і кореспондента. Мовчки поплював на руки, і більше ані мур-мур, як кажуть, язичок на гачок. Уже вжикав, неквапливо, як і жив, розміреним кроком ступав по золотистій стирні, клав покіс за покосом. «Було таке!» «Ну, як було!» Дідок вимовив м'яко те слово. І воно звучало «буйо». «Хай бере преса косу. Переконається, пером писати не косою махати», незлобиво заохочував капусту осадчий. І як взявся Володя за кісся, як розставив ноги, як махнув косою, ступив перший крок, збагнув Петро Петрович, селянського роду довгань. І дідок схвально зацмокав губами. «Отак і тямить по-нашому, коса землі не риє, молодець!» Взялися за кісся й інші косарі. Коренастий, низькорослий Пилипчук звично клав покіс, не зупиняючись, даючи зрозуміти кореспондентові, якби не посада, стояв би він поруч комісара, поки б останнього снопа не зв'язали жінки. Бо хіба може бути більша радість для хлібороба, як оцей золотистий чубатий потічок, як оте солодке вжикання коси, як переспіли жайвора у небесній блакиті.
пройшли гони. Ні слова нікому не кажучи, неговіркий Тарас Григорович займає місце ведучого і знову вжик, вжик, вжик. За ним скільки було спромоги кореспондент. Тільки як пройшли ще одні гони, зупинилися, аби напитися холодної води. Якраз водовоз з бочкою підкотив. Аж зуби заломило. І знову Тарас Григорович закісся. То був молодечий азарт. То був виклик канцеляристу з області, що прикотив на жнива з блокнотиком у руках. Може, щось путнє напише, як гарно упріє. Споглядання одне діло, а мокра сорочка з гарячою сіллю на спині зовсім інший коленкор. Осадчий, забираючи нагріте руками мовчазного Пилипчука кісся, не хвалив ухеканого капусту, лиш кинув з купе, і це, товаришу кореспондент, знадобиться. Розімліла, знайома ще з снігурівки теплінь, царювала в степу, розбудженому хліборобом. Незважаючи на смоктання під ложечкою, Володі було гарно у тому літеплі. Що то значить «син гречкосія»? Мабуть, спадкове. У пресі засуджується теорія генетичної спадковості. Називається вона лженаукою, виплодом представників ідеалістичної методології. А звідки ж отой потяг до краси хліборобської праці, закладеної ще в дитинстві? Десь тільки надвечір вони з головою повернулися в контору колгоспу. Пилипчук, здавалося, став ще мовчазнішим і разом з тим врочистішим. Контора видалася кореспондентові пусткою. Та й справді нікого не було в ній, окрім бухгалтера, людини теж неговіркої, як і голова, навіть відлюдкуватої. У степу пашило літо, а в правлінні, по хмурій кам'яниці, було зимно. Хотілося швидше вийти на двір, а краще в поле, де буйнувала краса жнив. Другого дня осадчого знову впіймав у полі. Привезли обід, і Петро Петрович разом з усіма уминав смачний борщ. «А налийте, Горпино, і пресі мисочку», – попросив кухарку. Кореспондент не міг не подивуватися плакатам «Зберемо хліб до колоска, до зернини». Плакати, портрети передовиків, блискавки, як на фронті бойові листки. Увечері всі колгоспники знали, хто скільки накосив, скільки намолотили. А наша Тамара Корнійчук зв'язала за день 600 снопів. Це найвищий показник у колгоспі, радіє осадчий. Петро Петрович веде кореспондента до молотарки, до Золотої гори пшениці, схожої на скіфський курган. На току віється зерно, над током царює золотистий пил. Дівчата пов'язувалися хустками так, що тільки очі блищать. Вони крутили віялки, хлопці набирали в мішки тепле степове добро, зав'язували гузирі, несли на ваги, з вагів на підводи. Над курганом Володя прочитав написане такою-сякою фарбою, але ж якими гарними вензелями завитку. Біжить до машиніста, що подає снопи в барабан, голосно кричить на вухо. Той знімає окуляри і передає Петрові Петровичу. Володя бачить, як запалюються очі в дівчат і молодиць, що заповзято розв'язують снопи і подають новому барабанщику. А тим часом машиніст прислухається до роботи молотарки, як лікар до хворого. Відкриває одну-другу заслінку, стукає-грюкає, на ходу поправляє пас, біжить до паровика. І тільки відчувши нормальне робоче дихання молотарки, повертається до барабана, забирає окуляри в парторга.
весь у золотистому пилку, мов бджола із взятком, спускається на тік Петро Петрович. Він не може не похвалитися кореспонденту. Щодня намолочуємо по 20 тонн. Ви помітили? Комуністи розставлені на найважливіших ділянках жнив – косовиці, молодьбі, транспортуванні зерна. Радів Петро Петрович, коли проходили вподовж кукурудзяного царства Антона Васильовича. Королева полів, як охрестили цю замашну на врожай культуру, якраз цвіла. Легкий жовтавий пилок літав у тому царстві, сідав на засмаглі руки, плечі. Такою ж радістю світилися очі комісарові, коли зустріли в селі знайомого дідка, що гарно атестував капусту на косовиці, а таки тямить по-нашому. Дід гордовито сидів у передку воза, на якому хвалькувато виструнчилося 6 повних приповних мішків. Коли старий завернув під воду до свого двору, вигулькнув довгов'язий, неголений, щуплий сусід. «Аго, Свиридовичу, що привіз?» – витяг жилову шию, мов журавель. «Аванс привіз», – знічев я на те Свиридович. «Що то є аванс?» «Здається, шия сусідова ще більше видовжилась». Комісар притулив пальця до губ. «Послухаємо». «Пшениця?» «Хм. А словечко, де таке взяв чудернацьке?» Здається, щуплий сусіда починає підсипатись, лабузитись до Свиридовича. «Нічого чудернацького, на те дідок», каже і кив морг на Петра Петровича. «Знайте, мов наших, не ликом шиті». І Ростов хмачує далі. «Попередньо колгоспникам дають всяке добро з нового врожаю. Натуральною оплатою називається. І авансом. А восени ще пудів з 200 притарабанів свою комору». 200 пудів! Шия в сусіда все видовжується і видовжується. «А не бре, Свиридовичу?» «Не бре, не бре», уже гнівається дідок. «Хома невіруючий. Усе приглядаєшся, аби не продешевити? Дивися, то розминешся з своєю долею, чоловіче. Та якби ж знати, що в кума питє?» Пояснив Петро Петрович. «Сусід Свиридовича – одноосібник». «А Свиридович – непоганий агітатор», – киває капуста, зауважуючи про себе. «І дідка треба в нарис ввести. Вельми колоритний і метикований старий. Саме життя агітує. Завважте, черкніть у блокнотика. У 45-му році на всю область малося кілька малосильних тракторів – ланц-бульдог і лише 2 комбайни. А тепер 31 машинно-тракторна станція, 3 лісозахисні станції. Завтра з Павлівки до нас комбайн прийшлють». Кореспондент познайомився з партійним господарством, яке виявилося просто таки в ідеальному стані. Плани, графіки, протоколи зборів і засідань бюро були зразковими. «Тарас Григорович інколи легковажив партійними заходами», – повідав комісар. Зігнорувавши ухвалу другу партбюро, відмахувався від партійного доручення. Та зусиллями комуністів партійного осередку поставлений на своє місце. «А зараз не нахвалиться нашою роботою, бо й сам член бюро». А які цікаві люди потрапили до Володиного записника! Один Антон Васильович Корнійчук не може вгамувати до кінця журналістської спраги. Його біографія, здавалося, сплетена із золотистого колосся, бо плужив на цій землі змалечку. Але крила розправив хліборобські тільки тепер. Хоча знав ту житейську дорогу Володя ще з попередніх зустрічей, а засиділися з колгоспним умільцем і на сей раз до самої ночі. Корнійчук дочку свою Тамару до кукурудзяного поля таки принадив. Спочатку з батьком трудилася, потім комсомольці вирішили молодіжну ланку збити-сколотити. І тепер Тамара їхній ватажок. Ланкова з батьком трудове суперництво має. На всіх шляхах-дорогах про це розповідає.
Своїми враженнями Капуста поділився з Григорієм Федоровичем. Той, розвівши руки, погодився. Слабко, що вони досвід поширюють, слабко. Цим і відділ пропаганди райкому не займається предметно. Отже, дякуємо за критику та поради. Прощаючись, Капуста м'явся, терся, не знав, з якого боку почати. Розумієте, у мене склалося враження, що райком запустив виховний процес і відриває політичну роботу від господарської. Як не прикро, а доведеться, не треба сентиментів. Самі винні. Так нам і треба. Глава 17. Редакторові своєму теж повідав. Є хороший досвід, але про нього майже ніхто не знає в низових партійних осередках. Він хоче про це написати ґрунтовну статтю, ясна річ розповівши про чудовий партійний колектив на чолі з комісаром. Далі – піддати гострій критиці райком. Аргументовано, переконливо. Редактор не дослухав, замахав рішуче короткими руками. Ніякої критики. Є партійна організація, є гарна виховна робота. Сідай і пиши про досвід. Ні-ні, Мирон Максимович про критику і слухати не бажав. Критику потім. Зараз досвід аж проситься. Та й думка є. А головне, швиденько постарайся. На післязавтра зможеш? Важкувато на післязавтра, замислився Капуста. Веселовзорову з доброго дива послали в район, яка була потреба. Зам'явся Мирон Максимович. Розумієш, звідти подзвонили. Він показав короткими пучками в стелю. Попросили твою Веселовзорову персонально. Хотілося сказати, хай краще вона буде вашою. Та й Кутенко щось сьогодні не прийшов. Постарайся. Так от потрібний досвід у нашій газеті. Коротким вказівним пальцем редактор провів собі по шиї. Капусті чомусь стало шкода редактора. Справді, дістається чоловікові на засіданнях бюро. Тут і його, завідуючого відділом партійного життя, вина. А задум мав Володя цікавий. Читач любить в газеті гостру принципову критику. Володя оглянув свою велику кімнату і зітхнув. З одного боку погано, що немає нікого у відділі, а з другого благодать. Можна зачинитися і за два дні спробувати написати нарис про бійців Хлібного фронту. Він уже писав нарис про комуністів, але під таким ухилом не доводилося. Його колегам з виробничих відділів простіше – приїхав, побачив, розписав. Нарис про комуністів – зовсім інший підхід. Бо тут не виконання-перевиконання мусить цікавити автора, а жива душа, трепетне неспокійне серце, ідейна зрілість людини, принциповість у діях. Як про це скажеш затертими словами? Яку тональність обрати? Як акценти розставити? Кого спитати? З ким порадитись? Андрій Андрійович пише інколи замальовки про духовне життя комуністів, і вельми непогано. Але відлюдькуватість і поважна відстань, на якій принципово тримається літраб від свого керівництва, не дозволяє так от просто, безпосередньо поспілкуватися. Можна спілкуватися з доступним, трішки дивакуватим Гутентагом. Він чолов'яга митикований, але ніколи нічого не втнув із живинкою. Усе в його матеріалах є. Хороша думка, підкріплена потрібною цитаткою, переконливі приклади з практики діяльності партійних організацій. Одначе душі зі свічкою не знайдеш. І не тому, що не вміє писати інакше. Пізніше Капуста переконається, що й як уміє. А вважає, так і треба. Жанр вимагає. Коли Володя писав пропагандистські статті, власне, просив Кондратенко Капусту,
і доводилося здавати їх через відділ Гутентага, той крутив головою. «Легко важиш, Володимире Петровичу. Стильна рисовця аж ніяк не пасує до цього відповідального жанру. Скажімо, діалоги. Нащо вони? Кожний жанр має свою специфіку. Ти можеш уявити собі таку картину? Балет про те, як на засіданні правління колгоспу критикують самогонницю». З Гутентагом йому завжди було гарно. Той умів заволодіти розмовою, розповісти незнане ще Володею. Колега по перу так захоплював його знанням світового мистецтва, інтимів із життя знаменитостей, що слухав би і слухав, якби не редакційний маховик, що крутився без зупину вдень і вночі, вимагаючи, немов барабан у молотарці, нових снопів у своє бездонне черево. Інколи колега навіть втомлював капусту своїми знаннями, особливо повчанням, як писати теоретичні статті. Оскільки ті статті лише розвідка боєм, тільки, так би мовити, проба пера, то не вельми чинив опір капуста, коли Кондратенко виполював живинку, робив усушку і утруску. «У нарисах розгуляєшся», – заспокоював. І незлобиво докоряв. «Ти так розійшовся, що навіть звіти про пленуми та активи партійних комітетів пишеш у формі нарисів. Строгий звіт, і раптом натикаєшся на «тішить око». Володя й насправді писав так. Ті звіти не були схожі на всі інші, що друкувалися навіть у центральних газетах. До чого відлюдькуватий Кутенко, відстань до якого так і не скорочувалася, а холодкуватість взаємин вперто зберігалася, і той якось видавив із себе. «Звітів у газетах не читаю. Усі вони схожі один на одного, як дві краплі води. Пишуть сотні журналістів, а таке враження, немов один їх клепає. У кожному натрапиш на стерті, як п'ятаки, слова. Доповідач підкреслив, звернув увагу, глибоко проаналізував. Ви ж намагаєтесь уникати штампів, знайти слова свіжі, віднайти навіть умовні архаїці, напівзабуті словечка, які оживляють мову, збагачують лексику газети. Скажіть, як ви могли таке вигадати несусвітнє? Меморандум пшениць. Але тут щось є. Ви мені навіть подобалися б, якби мали душу не таку дерев'яну. Як можна тепло, сердечно писати про людину, а самому мати таке казенне серце?» Капусту той монолог приємно ошелешив. Виходить, чоловік знайшов у собі мужність, хоч частково погамувати до нього неприязнь, сказати, що думав. Та не всі поділяють думку Кутенкову щодо дерев'яної душі свого зава. Декотрі, навпаки, вважають, і не безпідставно, Володимира сором'язливим, м'яким добряком, там, де треба стукнути кулаком. Хіба не докоряли безпосередньому шефові Кутенковому? Чого ви панькаєтеся із тим п'янюгою? Написали б доповідну редактору, той догану, ще доповідну, ще догану. А за третьою – скатертю дорога. Отже, сколупнути літраба Кутенка простіше простого. Володя доповідних писати не поспішав. Може, тому що не освоїв цього жанру? Чи по доброті душевній, яка передалася від батька добряка? Уже звичним стало. Сидить Кутенко надутий, хмуркуватий. Хай собі хмуриться. А хіба краще бути потякалом, пустомолотом, як Веселовзорова, в якої рот ніколи не закривається? «Що ви делікатнічаєте з Кутенком?» – враджували інші. «Взяли б на партійних зборах. Та й поставили питання Руба. А то тягнете і його лямку, і його поле орете. Так чоловіча довго не протягнете».
А у вас дружина красива. Скоро вже помітно і прибавка буде в родині. Коли нагадували капусті на Маринину ваготу, почувався до придуркуватості щасливим. Що там Кутенки й Веселовзорови, коли скоро у них з Мариною буде маля. І не просто маля, а маленька Маринка. Володя не уявляв себе в ролі батька. Не підготовлений він до такого високого звання. Марина ж лічила дні, коли прийдуть ті врочистості, діставала брошурки, вичитувала поради молодим матерям в журналах, митикувала над майбутньою одяганкою сина чи дочки, хоча за віковою традицією пелюшки до народження не купувалися. Так складалося в них життя, що час був їхнім повним і невмолимим володарем. І небагато він давав їм з Мариною на іделічні роздуми, на блакитні мрії. Але все ж, лежачи отак тишком-нишком, коли Миколка Катеринин спав собі потихеньку, шептала гаряче на півсонному Володі, що повернувся, як завжди, пізно ввечері і мався змореним у край. «А як назвемо ми доньку?» «Синклітою» відбувався жартом і повертався на другий бік. А бажання ті моделювалися в такий спосіб: Ярослава, Святослава, Мирослава, Марієта, навіть Джульєта. Відповідав завше однозначно: дівчинку назвемо на честь мами. Так і цього разу. Довгенько мовчала Марина. Потім, може, зважувала сказане втомленим щоденною газетною веремією чоловіком. Уже знову сон почав сковувати Володю. Та стрепенувся голос, який би він упізнав серед тисячного натовпу. Тепер так не називають. Чому? Марина – старожитнє ім'я. Для інших хай і старожитнє. Для мене найкрасивіше в світі. Подібні діалоги випурхували все частіше, бо ознаки материнства помітнішали, і в колись пружнотілій статурі Марининій, і в благості, блідавості обличчя, яка, правда, не дуже виступала, бо мила його зроду смаглявка. Вона дивилася на Володю часом невидющо. «А як пристараємося, хлопчика?» – запитував. «Хлопчика назвемо Володькою. Вовкою». І стільки було в синіві очей його рідної непідробної ласки, стільки відданості і пристрасті нерозтраченої, що язик не поворушився заперечити. Отаке марево увірвалося, вломилося до кімнати, де він, зачинившись, обдумував, вибудовував структуру своєї розповіді про позитивний досвід масової роботи. Працювалося йому над нарисом напрочуд легко. Подобався, скажімо, образ діда Корнійчука. Високого, джинджуристого, з тяткою вусиків під цибулячим носом і йоржиком на голові. Ну, точнісінько таким, як у коті київського. Колоритна постать не лише діда Корнійчука, а й його кругленької дочки, секретаря комсомольського, заповзятої, затятої в досягненні свого, з такими рум'яними щоками, що, здається, торкни пучкою, кров бризне, і думав-гадав, звідки береться оте невичерпне вмільство, ота невситима любов до праці. Адже за день навихається з сапкою, а ввечері знову, мов, вихор, наче дзига, до всього їй діло є.
На Тамарине Сописько уся молодь дивиться. Як Ланкова, так і всі. Уміють у колгоспі червоний прапор людей знаходити. Гартувати ідейно, вести до мети. А хіба в інших селах люд гірший, чи отча земля злидащіла? Та не зуміли розшукати той роботящий люд, помітити, пройшли мимо. То велике зло, коли оминають хороших людей. У червоному прапорі вміють ростити трударів. Як би це викласти? Як би тепліше сказати читачам про людей, котрі щоднини ідуть працювати обіймки, як на свято? У твоїх руках, газетяре, людське серце, людська душа. Зумій розтривожити, розбентежити те неповторне серце, не схожу на іншу душу. Отож писалося Капусті важко, бо метикував собі, спалюючи цигарку за цигаркою. Як би так живописати, аби кожному хотілося стати таким настирливим у ділі, як Тамарин батько? Як би змалювати спраглу до роботи Ланкову, аби кожному молодому трудареві кортіло бути схожим на залюблену в кукурудзяну Веремію і взагалі у життя прихорошу дочку Корнійчукову? Уже й Марина шпильку пускає. Ти нарис чи роман пишеш? Уже котрий день? Нарис на нарис не схожий, моя навчителько мила. Мила твоя, а навчителька ні. Чому? А тому, що ти не слухаєш мене. Такого не бувало. Я твій раб. Буває ж на світі солодке рабство. А свині? Знову ті свині. Забудь про них. Еге, забудь. Рада б душа в рай. Он бачиш, як торби руки повідтягували. Вона простягала красиві повні руки, і Володя відчував солодку м'якість на своїй жиловій шиї, не перший раз питаючи, за що така мила, розумна, ти покохала лелекуватого Володьку. Що вона в ньому знайшла? Єдине, чим може похвалитися, ненаситністю до своєї журналістки. Так, мовляв, і так. Жити двом сім'ям у корчмі, в кімнатині, врешті, можна. А вдвох, напевне, краще? В листі до Володі Кіндрат так і писав. Може, в тебе скрута з житлом? Так ти сходи до Валентина Христофоровича, скажи. Котя вітання передає. Нахваляється приїхати, питає про квартиру. А що я йому скажу? Він передав якось голові облвиконкому вітання від Коті. Але вічно заклопотаний Валентин Христофорович байдуже, здалося, перепитав, «Ви знайомі з Котею?» У тому запитанні Володя прочитав, «Котя ж мужчина як мужчина, письменник, заступник редактора столичної газети, а ти жевжик жевжиком. Ото тільки що вибихало тебе, мов яворище, ото й усього». Але не в одного Капусти такі квартирні умови. Буде можливість, начальство само почне цю розмову. Той же Христофорович подзвонить по телефону. Слухай, Капуста, кажуть, у тебе порядної квартири немає, а зайди-но. Подзвонить, як рак свисне. А колишній газетяр міг би поспівчувати. Так і не ходив ніколи до Кіндратового друга. І, може, й добре, що він не заповзятливий, як декотрі, не заміристий, як Гутентаг до науки, не такий практичний і винахідливий, як Ярослав Гармаш. Може, і справді не вельми кепсько, що Капуста не клянчив
по знайомству квартиру, бо врешті це противно. Он до Катерини причепився морячок, соліст ансамблю, приземкуватий старшина першої статті. У коханні освідчується, божиться, що любитиме Миколку як рідного, усиновить і виховуватиме. Морячок при нічогенькій кімнаті, при невеликій, але й немалій зарплаті. Як подивитися в перспективу Катеринину, то корчми поки що вистачить для нього з Мариною і майбутньої Синкліти. А нарис таки витанцювався. Гарні люди населяли його. Люди скромні й настирливі, войовничі й добрі, непримиренні, совісні. Сваха прочитав і в своїй манері висловився, задоволено підхіхікуючи: «А ви, капуста, починаєте виписуватися. Так мережете слова і плодовите ви до біса. Я не встигаю читати». А цей нарис просто таки зроблено з душею. Гутентаг з власної ініціативи прочитав і сказав: «Гарно». Але капуста зліпив усі жанри докупи. «Ну і що?» – запитав я. «Лінія є? Думки є? Повчально? Що ж вам, геноси Гутентаг, ще треба? Врешті, прекрасний досвід розкрито». Володю цікавила думка відповідального, адже його завдання виконував. Редактор мав викликати почитанні, та чомусь не викликав, передав через сваху. «А все-таки капуста росте. Нарешті ми будемо гарно виглядати перед...» І показав коротеньким пальцем з обгризаним нігтем угору. Сваха не без їхідства звернув увагу автора статті. «Ви ж знаєте, капуста, підвалюк до стильових тонкощів не доходить. Він навіть не помітив, що нарис не читається, а просто струменить, як потічок у горах». «Чому не помітив?» «Бо читає все по діагоналі, абзацами, бо вічно затурканий». То суща правда. Тижнями безвиїзно сидить в районі уповноваженим. Як член бюро обкому, редактор відповідає за район. А коли й удома, то більше на всіляких нарадах, сесіях, активах просиджує. Газету ж редагує Микола Вікторович. Людина настирлива й вимоглива, прискіплива аж до дрібниць. Правда, часто потерпає від своєї доскіпливості. До приїзду Підвалюка уже заробив 3 догани. При Підвалюку ще одну вихлопотав. У перекладному варіанті газети на 4-й сторінці Микола Вікторович у заголовку «День врача в городі» взяв «День врача в лапки», бо не набрали в друкарні, хоч в оригіналі лапки стояли на своєму місці. Заголовок перебрали, коректори сумлінно простежили, чи поставлено, де помічено свахою, і врешті де треба лапки, і байдуже залишили. Володимир Капуста, як завідуючий відділом партійного життя обласної газети, запрошувався на засідання бюро обкому. І на цей раз він сидів собі скромненько побіля вікна, де звик, ввібравши голову в плечі, не заздрячи Миколі Вікторовичу, котрий зречено дивився поперед себе і, напевно, нічого не бачив, окрім свого безталання. Дивився Володя на свого старшого колегу і думав. Так читати рукописи, гранки, полоси, як він, ретельно, прискіпливо, пильно, ніхто не вміє. А бач, не везе чоловікові. А Підвалюк заголовки лише переглядає на чергуванні,
та вибірково 2-3 кореспонденції пробіжить очима. Ну, може, ще передову, та й по тому. Сумно співчутливо дивився Володимир на свого колегу і порадника, чекаючи, як він поставиться до секретаревого, може, він сам підкаже. Ну, зауваження чи на вид. Капусту аж струсонуло від тієї відповіді. Ще більше причаївся, намагався стати меншим. Але це йому не вдавалося, бо ж здоровилом вимахав. На якусь мить тиша нависла і аж згустилася ще щільніше. І годі було чекати добра од неї. Перший секретар незлобиво махнув рукою потерпілому. «Ідіть, мовляв, робіть своє діло». Малодосвідчений у житейських вереміях Капуста пильно видивлявся на першого, який не чіпляв на своє обличчя маски гніву чи обурення, а говорив спокійно і розважливо, уже без заступника відповідального редактора, що завинив. Нам відома сумлінність товариша Свахи до своїх обов'язків. І кадровий голод в редакції теж відомий. Особливо на спеціалістів середньої і нижчої ланок. Знаємо ми також, як неуважно, поверхово вичитує матеріали відповідальний редактор. Є пропозиція задовольнити прохання Миколи Вікторовича, обмежитись зауваженням. А від редактора зажадати зміцнити колектив творчими кадрами і фахівцями середньої ланки. До цього часу товариш Підвалюк не ставив питання перед бюро про кадрову проблему. І це не може не дивувати нас. Немає інших думок. Хоч якою несподіваною була пропозиція секретарева, але коли розібратися, іншого, мудрішого тут не вигадаєш. З висоти своєї мудрості і державності секретар дивиться в корінь, у первопричину. А що сталося, то вже наслідок, похідне. Засідання бюро обкому, пленуми і активи партійних комітетів вчили молодого журналіста. Допомагали розбиратися в складності життєвих доль, непередбачених ситуацій і всіляких хитромудрих переплетінь, що підкидає щоднини розбурунене житейське море. Того вечора, коли запланували Капустину статтю в номер, випало якраз чергувати Володі. А може Сваха попросив відповідального секретаря саме його призначити, аби був під рукою чергового редактора, коли народжуватиметься вночі завтрашній номер газети. Капустин матеріал, так газетярі охрещують одним словом все в газеті, починаючи з передової і кінчаючи наймізернішою інформашкою, гвоздьовий. Бо то провідна стаття, що цементує весь номер. Володя звично вичитав полосу, подзвонив Ковалеві, але дружина відповіла, він в області, тобто в обласному центрі. Домашні секретаря по пропаганді теж повідали, і він там. Впіймав секретаря районки Сержа. Той тільки-но повернувся з роботи. «Бонжур! Чого не спиш, як усі люди? Думаєш, у районці немає своїх клопотів?» З його допомогою Капуста звірив сумнівні факти і цифри, уточнив прізвища, потім прочитав увесь номер. Нічого особливого. Тарс буває із запізненням, дає інформацію, численні поправки, поправки на поправки. В газеті звикли до цього. Біда в іншому. Адже приймали інформацію не по телетайпу, який у повоєнний час був розкішшю в їхній газеті, а по радіо. А на слух радистка всяке може записати. О 12-й ночі задеренчав телефон. «До мене!» – наказав редактор. В його голосі Володя учув переляк. Володимир швиденько явився перед ясні очі начальства – і не встигнув запитати, що стряслося Мироне Максимовичу, як був накритий мокрим рядном. «Що ти наробив? Ну що ти накоїв?» Капуста дивився на переляканого, розповідав.